Я люблю свою роботу за те, що кожен день я причетна до народження нового життя. І це велике щастя – тримати нове життя першим в руках. Давай, рідненька, давай, котику. Вдох, видох. Представляєш, сьогодні свято? Це єдина робота, яка викликає тільки позитивні емоції. Це і радість, відчуття того, що все-таки все вдалося. Дуже хочеться, щоб ці дітки зростали на мирній землі, в щасливих сім'ях, були здоровими, і все в них складалось прекрасно. У нас народилась чудова дівчинка. 21, 22, 23 рік ми трималися на одному рівні, там плюс-мінус декілька пологів. За цей рік, за півріччя, ми бачимо, що в нас збільшується кількість пологів. А це означає, що збільшується наша українська нація. І це нас, лікарів, дуже тішить. Особисто я відчуваю свою дотичність до цього процесу. І працею гартуємо незалежність.